Поруч листи з побажаннями, мерехтить ялинка, а в кріслі чекає Святий Миколай. У селищі Великий Битьків вперше свої двері відчинила резиденція Святого Миколая. Резиденція Святого Миколая у нашій громаді є вперше. Це була ініціатива як молодіжної ради, так само і органів місцевого самоврядування. Для організації допомоги та підтримки долучилися всі члени молодіжної організації, органи місцевого самоврядування. Олег Іванович Бурса допоміг нам, підтримав нас, відділ культури, молоді та спорту. Чудотворець з нетерпінням чекає своїх маленьких відвідувачів та готовий творити для них дива. Такий важкий час, казка дуже важлива для дітей. Їх треба звеселяти, щоб вони не зневірялися. Ну, батьки переважно переходять завчасно, щоб подарувати дітям іще подарунки, щоб їх більше обрадувати. Цього року діти дуже багато просили миру. Я читаю всі письма, там було дуже багато, майже в кожному листі просять миру, щоб були всі в їхній сім'ї здорові, щасливі. Цьогоріч побажання зовсім не дитячі. Просять, аби якнайшвидше закінчилася війна. Ну, а між тим кажуть і про іграшки. Перед іконою я стану на коліна, воскову свічку тихо запалю і помолюсь за рідну Україну, за тих солдатів, що полягли в бою. Я був вчений, допомагав бабі дідові, мамі і татові. Я попросив Святого Миколая, щоб було в сім'ї все добре, були всі здорові. І там солодощі, носки. Смаколики дітлахи виготовляли власноруч у майстерні. За ініціативи наших місцевої майстрині Марії Чурій були підготовлені ось ці різдвяні пряники, які ми даруємо сьогодні нашим діткам. Співали для Миколая вже традиційну пісню. Резиденція працюватиме до 18 грудня, тому всі охочі мають можливість долучитися та повірити в диво. Діти бачать поведінку дорослих, вони розуміють, що щось не так, що в Україні війна. І потрібно дітям трошки нагадувати, що в них є дитинство і вони повинні вірити в чудеса. І всі ми знаємо, що, так як сказав нас Святий Миколай, дітки приходять, просять миру, просять, щоб тато повернувся, щоб в сім'ї було все добре.